Перепалка, сварка, скандал Буча сталися на тижні у Ковалі. А все почалося з влогу наймолодшого депутата Ковальради, студента другого курсу ІСТФАКу ВНУ, 22-річного Андрія Миронюка, з гучним, провокаційним і звинувачувальним заголовком «Латентна дерусифікація» або «Як міська влада зберігає більшовицьку спадщину». У своєму дописі пан депутат визнає, що вулиці у місті таки перейменовують, на меморіалі слави радянські маркери таки заклеюються, але в парку до цих пір стоїть монумент «Три сестри» і до цих пір не змінили дату святкування Дня міста – 6 липня, бо по факту 6 липня 1944-го Коваль не визволили від нацистських загарбників, а по суті зайшли нові окупанти. За кілька днів на одному із сайтів з'явилась стаття-відповідь на скандально-викривальний блог пана Андрія. Щоправда, автор допису вважає Миронюка молодшого скорше не паном, а паниням вередливим і зманіженим. Більше того, називає його музичним ладом, антонімом мінору. Ну, мажором, тобто. Бо тато, Валерій Миронюк, займається відновлювальною енергетикою у Карпатах та має кілька гідроелектростанцій, а дідусь, Володимир Миронюк, володіє автотранспортним підприємством «Ковальське АТП», яке вже кілька років здійснює пасажирські перевезення під брендом «Z-Time». Смугасті пасажирські автобуси з великою літерою «Z» на борту можна побачити як на дорогах України, так і Європи. Ні, я прекрасно розумію, чорно-білі смуги і буква «Z» на автобусах швидше за все мають асоціюватись із зеброю. Але зараз, у світлі останніх подій, латинське «Z» асоціюється зовсім з іншими речами, а в деяких країнах разом із латинською «вешкою» «Z-ка» навіть вже заборонена. Більше того, як виявилось, змінення дати святкування Дня Коваля ініціював сам міський голова ще минулоріч. А три сестри, які за совєтів, ну зрозуміло, чому засоціювали з Україною, Росією та Білоруссю, і без звернення Андрія Валерійовича збирались невдовзі або демонтувати, або реставрувати під назвою «Віра, Надія і Любов». Тому щиро вірю у благі наміри пана Андрія і намагання змінити своє місто на краще, а якісь незнання нюансів чи певних особливостей, певних процесів – давайте спишемо на юний вік обранця. Якщо ж весь отой шарварок зчинився через бажання нагадати про себе та хайпанути на актуальній і болючій для багатьох темі, тоді чесно, матюкатись хочеться. А, і це, букву «Z» на автобусах все-таки порадьте родичам стерти.